Понад 80 тисяч родин звернулися до органів соціального захисту за субсидіями. Найбільше звернень з Тернополя, з Бараського та Гусятинського районів. Хочу наголосити, що Департамент соціального захисту населення облдержадміністрації здійснює щоденний моніторинг разом з місцевими управліннями соціального захисту населення, моніторинг на предмет стану звернення і призначення житлових субсидій населення нашої області. І от на сьогоднішній день ми маємо таку цифру. На 8 жовтня з 1 травня, тобто за новим порядком, в цілому по області звернулося за призначенням житлових субсидій 81 тисяча 643 сім'ї. Ну, відразу хочу сказати, що це дуже багато. От. Призначено субсидії 69, ну, понад 69 тисяч, майже 70 тисяч родинам. Значить, але в наші були ті сім'ї, які отримали субсидію в опалювальний сезон 2014-2015 років, і яким ми зобов'язані були зробити призначення субсидій в автоматизованому режимі. Таких сімей було 29 681, і от враховуючи ті сім'ї, яким призначено субсидії за новим порядком, то на сьогоднішній день субсидії отримує 99 380 родин. Нашої області. Ну, традиційно найбільше звернеться місто Тернопіль – 14 180 сімей, Збаражський район – 7 101 сім'я, Борщівський район – 5 783 сім'ї, Гусятинський район – 5 996 сімей. Для порівняння з минулим роком, станом на перше, якщо брати на 1 жовтня минулого року, то субсидії отримало 3868 сімей, а станом на 1 жовтня цього року 92 342 сім'ї. Тобто, як бачимо, колосальне збільшення звернень за призначенням субсидій, і це кількість становить 23,9 разів. І хочу зауважити, що це все здійснюється без збільшення штатної чисельності працівників соціального захисту населення. І тому хочу, ну, можливо, попросити, щоб громадяни нашої області ставилися з розумінням, можливо, якісь виникають недоречності в процесі спілкування з нашими працівниками, от, то в зв'язку з тим, що така велика навантаженість, от, то можуть виникати і певні проблемні питання. Ну, але я думаю, що це все по ходу буде вирішуватися.